9 порушень представники опори зафіксували у день виборів в області. Про це нашому телеканалу розповів координатор громадської мережі «Опора» Ярослав Гулан. На всі місця, де виявили порушення, викликали поліцію. Найсвіжіше в Ужгороді намагалися винести бюлетень. Одна із жінок цілеспрямовано йшла до виходу із бюлетенем. Про цю ситуацію виявили самі члени ДВК, і як нам підтвердив член окружної виборчої комісії Олександр Волосянський, цей факт мав місце. Як нам підтвердили у телефонній розмові представники поліції, дійсно туди приїхала слідчо-оперативна група. Спостерігачі опори або особисто спостерігають, або отримують повідомлення з надійних джерел про певні ознаки відхилення від норм закону. Мається на увазі, це перш за все порушення процедур. Наприклад, в одному з сіл дільниця відкрили значно скоріше, ніж це передбачено законом. В іншому селі члени ДВК чогось вирішили після ранкового засідання і до моменту голосування самим собі видати бюлетені як членам ДВК і проголосувати. І в тому, і в першому, і другому випадку це ознаки дуже доволі грубого порушення процедури. До нас надходять сигнали з певних дільниць про спроби виборців отримати бюлетень без паспорта, тобто такі є випадки. Єдине, що ми зараз перевіряємо, чи ці спроби задоволені чи не задоволені. Якщо ми дізнаємося, що було видано без паспорта, ми повідомимо про це поліцію.